Нам би дуже потрібно приміщення. Ви, якщо заходили до нас у приміщення, по-перше, воно дуже мале, по-друге, в ньому дуже холодно зимою. Просто нам нема де розвернутися. Люди приходять, ми тулимося в одній кімнаті фактично. Друга кімната в нас зроблена під склад. І ми то постаралися вже так, щоб менше місця займало. Поробили полиці, все, що би хоч якось то все складувати.